903 тисячі гривень на психологічну реабілітацію та 954 тисячі на санаторно-курортне лікування. Такі гроші минулоріч отримали ветерани АТО з обласного бюджету. Цього року на лікування виділять 2 мільйона 225 тисяч гривень. Крім того, з 2017 року ветерани та переселенці отримали 53 мільйона. На придбання житла було куплено 51 квартиру. Проте найболючіше питання забезпечення ветеранів Одеської області – це земля. Звернулись за отриманням земельних ділянок 11 338 учасників АТО. У власність учасники АТО отримали 2506 ділянок. Це в загальну суму майже 5 тисяч гектарів. Та на підсадівництво 929 ділянок, це близько 100 гектарів. У Мінветеранів та тимчасово окупованих територій кажуть, що забезпечувати житлом вирішили наданням іпотеки – під 3% на 20 років. Нестачу земельних ділянок планують або компенсувати, або монетизувати як пільги. Питання ще не вирішене. Міністр каже, що відтепер відомство замовлятиме необхідні послуги лікування та реабілітації у профільних закладах за гарантуванням якості. Вперше на це виділили 100% від плану. Ми цього року вперше отримали 100% від потреби, тої, яка надійшла з областей на психологічну реабілітацію, соціальну і професійну адаптацію. Це 246 мільйонів. Це означає, що втричі більше ветеранів в цьому році зможуть пройти як психологічну реабілітацію, так і санаторно-курортне лікування, професійну і соціальну адаптацію. Стосовно санаторно-курортного лікування, точно такий самий підхід, як до психологічної реабілітації. Проводимо комісії, моніторинги всіх закладів, які надають послуги, визначаємо, які надають якісно. Керівництво області запропонувало зробити госпіталь ветеранів війни на 16-й станції Фонтану реабілітаційним центром для України чи принаймні півдня країни. У Мінветеранів пообіцяли розглянути цю можливість. Також у відомстві розповіли про створення електронного додатку «Є-ветеран» для отримання соцпослуг у режимі онлайн. А дані про всіх ветеранів незабаром внесуть до єдиного реєстру. Тоді пільги та допомога стануть більш ефективними та адресними, вважають чиновники.